папуги какапо родом із Нової Зеландії. У світі їх залишилося всього 147 особин. Усі забезпечені датчиками та мають прізвиська. Їх безуспішно намагалися розводити в Австралії. Та всі спроби людей виправити ситуацію були марними. Та цього року у найтовстіших папуг у світі стався справжній бебі-бум. У новозеландському заповіднику вилупилися відразу 76 пташенят, 60 з яких, за прогнозами, доживуть до зрілого віку. А все тому, що в заповіднику виростили велику кількість дерев риму, плодами яких люблять ласувати папуги. За словами вчених, аби криза для какапо минула, потрібно, щоб число особин досягло хоча б 500. Людство має докласти зусиль, щоб особливі створіння не зникли.